Страва із перцем. Кліп із такою назвою презентували у Києві. Співачка Ельзара Баталова у своєму кліпі показує приховані якості людей, а також соціальні проблеми у суспільстві. Робить вона це ніби через чарівні окуляри. Окуляри – це, знаєте, такий аксесуар, через який режисер показав, ось я оділа ці окуляри, я бачу правду. У мене історія трошки, мабуть, сумна, тому що коли сталася анексія, мені взагалі не хотілося співати. Але я співачка і без цього не можу. Не знаю хто, не знаю як, та знаю тільки, що у мене власний шлях. Нас цікавлять соціальні конфлікти. Соціальні конфлікти в тому сенсі, як їх розв'язувати, як їх позбуватись, як їх переживати і йти далі. Вона і є оці депутати, кандидати в депутати, да, дебати є така публічний виступ олігархату, який хоче показати, що він там якось про нас турбується, і ми всі разом з вами зайдемо завтра завдяки їх діям просто у світле майбутнє. Це все є. Власне, шукала акторів, я, власне, шукала як продюсер павільйони, як це гарно зробити. Було таке натхнення, і це ніби на одному диханні все знімалося. І я не знаю, які можуть бути труднощі, коли працює добра команда. Пісня була написана двома мовами – українською та турецькою. Турецьку версію створили у колаборації із композитором Ерханом Гулейрузом. Як казати, турецька версія віршів трішки лагідна, тому що в них декілька інша культура, що може висловлювати жінка, що не може висловлювати жінка. Але також з перчинкою ця жінка було ряд причин. Цей кліп не мав змоги бути презентованим. І сплило 4 роки. Я думала, що все, бо кліп не буде актуальний. Але, на жаль, тому що по сюжету не буде актуальний. На жаль, він не те, що він зараз суперактуальний, він як пророческий. Ти мене не маєш права, ти побити мене не зможеш, я смачна, але з перцем справа. И я очень рада сегодня увидеть, мне очень понравилось, вражения такие впечатления, конечно, очень хорошие. Вот этот клип, он не только сегодня актуален, он будет актуален еще на несколько поколений вперед, потому что пока мы все это не искореним. Анастасія Терещук, Максим Терещенко. Новини на Суспільному. Крим.